В ефірі інформаційна програма «День» в студії. Оксана Туз, вітаю вас. Дорожньо-транспортні пригоди та затори минулої ночі знову стали наслідком негоди. Найскладнішою ситуація була на трасі міжнародного значення Київ-Чоп в обидва боки від Рівного, а також на дорозі, що сполучає обласний центр із сусіднім Луцьком. Через сніг та слизьку дорогу не змогли вчасно припутати до Рівного і пасажирські автобуси зі Львова та столиці. Якою є ситуація на дорогах Рівненщини зараз, дізнавався Роман Свирида. Їду з Богринського, вже стоїть, це до Горбакова доїжджаю. Дві колони стоять. Так, вчора ввечері виглядала 5-кілометрова ділянка траси Київ-Чоп у бік Гощі. Причина заторів – негода, сніг та слизький асфальт, а також дорожньо-транспортні пригоди. Ця трапилася біля села Горбаків, там зіткнулися вантажівка та автобус. А це свідчення автопригод, що трапилися під час негоди на трасі Рівне-Луцьк. Такою ж ситуація була і на трасі Київ-Чоп у бік Дубна. «27 автомобілів минулої ночі застрягли на дорогах області у снігових заметах. Допомогу їм надавали рятувальники. Із снігових заметів витягнули 27 автомобілів. З них 23 вантажівки, 2 автобуса та 2 легковика. Надано допомогу 42 особам. Дані випадки зареєстровані у Дубенському, Млинівському, Гощанському, Рівненському районах області та міста Рівне. Після нічної негоди проблеми з доїздом засніженими дорогами мали жителі Острозького та Гощанського районів, які вранці не змогли дістатися до Рівного. Повністю транспортне сполучення з обласним центром відновилося лише о 8-й ранку. На даний час всі відправляються, дороги посипані, в принципі, таких ж скарг немає. Вночі були затримки міжнародних рейсів зі сторони Львова і Києва, але всі доїхали, в принципі, зараз ситуація стабілізувалася. Зараз водії, які обслуговують маршрути у бік Дубна, Луцька та Корця, на дорогу не скаржаться. Вчора була критична, сьогодні більш-менш нормально. Посипає її трошки. Не слизько їхати? Ні, місцями. Знаємо, що вчора багато аварій було. Ні, все, склеєння, все капітально, полито, посипано, ідеально. Зараз посипано, то я більш-менш проїхав нормально. Є ділянки, які... Ні, нема. Дорога більш-менш очищена і посипана. Тобто солью воно все розставило. А по селах хто буде чистити? Як автобус пробив, так і проїхав. У службі автомобільних доріг області пояснили, що прокоментувати ситуацію не можуть. За інформацією прес-секретаря служби Валентини Бізюк, начальник та заступники увесь день перебуватимуть на дорогах області. Роман Свирида, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День». Складною лишається ситуація на дорогах в обласному центрі. Активісти «Автоєвросили» повідомили у своїй спільноті про ДТП за участю двох легковиків на вулиці Соборній біля водонапірної башти. Неподалік від цього місця на Дубенській водій іншої автівки наздогнав 49-ту маршрутку. Усі транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Патрульні отримали виклик ДТП без травмованих на вулиці Дубенській за участі автомобіля БАЗ маршрути таксі та Фіат Добло. Водій Фіат Добло не врахував дорожні обстановки, не був уважним, не рухався безпечною швидкістю і допустив зіткнення з маршрутним таксі, який зупинився на пішохідному переході. Конфлікт у маршрутці. Це сталося в понеділок 19 березня. На зупинці «Хутір» пенсіонерка Світлана Голод сіла в автобус за номером 47. За її словами, при вході вона запитала у водія дозволу на пільговий проїзд. Не отримавши відповіді, хотіла пройти по салону, але водій її зупинив і став вимагати посвідчення. Жінка показала, але напруга не спала. Журналісти «Дня» вислухали обох учасників конфлікту. Пенсіонерку Світлану Голод у маршрутному таксі за номером 47 образив водій. Причиною, за її словами, стало те, що вона не одразу показала посвідчення, а замешкалася, і це його роздратувало. Цю дорогу від хутора до Вересневого він мене вичитував, кажучи про те, що я маю знати закони, що я маю чуть ли не в зубах тримати це посвідчення. Я йому сказала, що я ж вам показала. І він вичитував, я зробила зауваження, що ми їдемо по дорозі, і не треба дивитися на мене, дивитися на дорогу, бо це страшно, може бути аварія. Це його ще більше завело. Я йому два рази чи три робила зауваження, що дивіться на дорогу. Тоді він мені наче в грубій формі казати за
замовкни, бабу, бо я тебе зараз висажу і потільопаєш ти пішки. Водій Микола Сільванчук своєї вини не визнає і розповідає власну версію події. Я сказав, у вас є два варіанти. Або ви показуєте посвідчення і їдете по посвідченню, або ви оплачуєте проїзд. Людину це завело і почала мені погрожувати і казати, що я тобі ще зроблю. І в кінцеві, на кінцеві вийшла, ще й плюнула на мене. У міському управлінні транспорту та зв'язку про цю ситуацію знають і готові реагувати. Уже завтра збираються вислухати потерпілу та водія. Сподіваються примирити сторони конфлікту. Інакше, кажуть, цю справу доведеться розслідувати правоохоронцям. Людмила Васюха, Роман Шикунець, інформаційна програма «День». Рівненські митники вилучили монети часів Російської імперії та Радянського Союзу. Усі їх карбовано до Другої світової, повідомили в Державній фіскальній службі. Виявили монети на кордоні в пасажира потягу Барановичі-Удрицьк. Чоловік нервував і затягував час, тож митники вирішили його оглянути. У внутрішній кишені куртки та берсетці знайшли 84 незадекларовані монети. Митники тимчасово вилучили їх та склали протокол про порушення митних правил. Вартість монет встановлять згодом. 21 березня у світі відзначають Міжнародний день людини з синдромом Дауна. На Рівненщині, за статистикою обласного медико-генетичного центру, щороку народжується 25 сонячних дітей. У Рівному діє чимало закладів, де займаються адаптацією діток із синдромом Дауна. Один із таких – особлива дитина. Восьмирічна Аня – одна з тих, кого називають сонячними дітьми. Вона активна і охоче йде на контакт. Пізнавати світ вчиться в реабілітаційному центрі «Особлива дитина». Писаємо, читаємо, окувати міємо, писаємо, буки цвіті. Я листичка, я листичка, У цьому класі навчається 20 діток із синдромом Дауна. Тут вони отримують навички письма, лічби, а також розвиваються фізично і творчо. Дуже приємно займатися з такими дітками, тому що вони дуже жваві, вони дуже юркі, і ти мусиш бути постійно в русі і постійно в увазі. Вони дуже люблять один одного, і коли тривалий час когось немає, десь хтось хворіє, або, ну, можливо, там десь поїхали по своїх справах, дітки дуже з радістю їх чекають, зустрічають, приймають в колектив, вони не можуть один одним натішитись. Окрім навчальних уроків, діти також відвідують спеціальні корекційні заняття. Я всміхаюся. Сонечку, здравствуй, золоте, я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Діти дуже добрі, вони настільки сонячні, недаремно їх так називають, вони готові обійняти весь світ. Вони йдуть і можуть поцілувати, вони обов'язково обнімуть, вони обов'язково приголубляться. Ну, це дуже радісні і світлі діти. Тетяна Климчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День». І на сам кінець кілька анонсів. Виставку картин під назвою «Пошук» сьогодні презентують у Рівненській галереї «Євроарт». Її авторка Наталі Брійчук. Як йдеться в описі виставки, це буде свіжість почуттів, народжених весною. Відкриття заплановане на 17 годину. А о 17:30 в обласній бібліотеці для молоді розпочнеться вечір поетичного настрою «Свіча до людської душі». Присвячений він Всесвітньому дню поезії, який відзначають сьогодні. Участь у вечорі візьмуть рівненські автори – Валентина Люліч, Ірина Мельник, Юрій Матвійчук, Наталія Демедюк, Віктор Шупер. У програмі читання, відеопоезія, авторська пісня та спілкування. На цю годину в мене все. З вами була Оксана Туз. Побачимось!